Тисячі українців звертаються до Європейського суду з прав людини, але і я, до речі, один із тих. Я перший, один із перших, хто виграв Європейський суд з прав людини, коли мене незаконно засудили за часів Кучми. Я звернувся, пройшовши всі українські інстанції, включно з Верховним судом. Я звернувся зі скаргою до Європейського суду з прав людини, і в 2008 році він постановив на мою користь рішення. Але від початку справи, коли мене судили, і до рішення Європейського суду з прав людини, коли мене виправдали, пройшло 8 років. Тому дорога насправді до перемоги – це надзвичайно важка. Але як написано, дорогу оселить ідущі. Якщо говорити про справу Януковича, що судять, дуже правильно, що судять. Але дуже важливо при цьому дотримуватися процедури, дотримуватися законів, для того, щоб не давати приводів для оскарження цього рішення. Але в мене дуже просте питання, а чому судять тільки Януковича? Чому на лаві підсудних немає його спільників, які сьогодні сидять у Верховній Раді і ховаються за депутатськими мандатами? От Луценко вносить подання на мого колегу Андрія Лозового. А чому він не вносить подання на Бойка? Як його звати, цього Бойка? Юрія Бойка. Віце-прем'єр, міністр енергетики уряду Януковича, один із стовпів режиму Януковича. Вся країна знає, що Бойко вкрав 500 мільйонів доларів. 500 мільйонів доларів на вишках Бойка. Закупили нафтогазові вишки в прибалтійських бомжів. Вивели через банки Фірташа Льовочкіна і вкрали 500 мільйонів доларів. Чому Луценко не подає подання на Бойка? Чому Луценко не подає подання на Льовочкіна, главу адміністрації президента Януковича, який 4 роки був главою адміністрації? Тобто несе повну відповідальність за діяльність президента. Бо дивно сказати, що президент має відповідати, а його глава адміністрації, який 4 роки до самого Майдану був главою адміністрації, ні за що не відповідає. Так ж немає матеріалів, доказательств проти них у Генеральної прокуратури. Це те саме, що якби після 45-го року, коли Гітлера чи вбили, чи куди він там утік, Борман, глава його канцелярії, Гауляйтер, продовжував сидіти в німецькому Рейхстазі. Ні, матеріали і на Бойка, і на Льовочкіна є. Немає політичної волі. От просто є віденська змова, коли перед виборами Порошенко, Льовочкін, Фірташ, Бойко підписали таємну угоду, за якою потім Фірташ давав свідчення в Віденському суді, що вони отримали результат, Порошенко виграв на виборах. І результати голосування, от Рабінович переді мною розказував, чому Опоблок 30 голосів голосує за так звану судову реформу, яка забирає у людей фактично квартири, яка списує гроші за комунальні борги. Тому що Льовочкін і Бойко, засновники Опоблока, і замість того, щоб сидіти на лаві підсудних, вони сидять в парламенті, користуючись підтримкою президента. Тому що Інтер лиже президенту одне місце замість того, а мене моче кожен день. Тому що ми вимагаємо повернути до державного управління газорозподільчі мережі, якими Фірташ, Льовочкін грабують українців. Вони почему? Не сидять на лаві підсудних з однієї причини. І не тільки вони. А там половина Опоблоку – це вчорашні регіонали, які причетні до диктатури Януковича, до кривавих злочинів на Майдані, до вбивства людей. Через них сьогодні війна йде. Але вони не сидять на лаві підсудних. Тому що вони у змові з владою. І судять Януковича, який у бігах, а Льовочкін і Бойко, які не в бігах, а почувають себе як в рошеновському шоколаді, все у них добре. Вони сидять в парламенті, нікуди не бігають, тому що вони в змові з владою. Заочне осуждение для Януковича, это будет достаточная мера? Вот, по крайней мере, вот лучше так, чем никак? Или пока меня нет, пусть меня хоть бьют. Ні, справедливість має торжествувати. Янукович має відповісти за ті злочини, але дуже важливо, знаючи фаховий рівень Луценка, у мене є великі сумніви, чи відбудеться там той процес відповідно до закону. Я дуже хотів би, щоб Янукович був засуджений, тому що оці тисячі смертей, які сьогодні Україна платить за свою незалежність, це в тому числі і плата за зраду Януковича. За те, що він заради влади закликав війська Путіна до України, за те, що він пролив кров людей на Майдані. Але знаючи фаховий рівень Луценка, надзвичайно низький, надзвичайно непрофесійний, надзвичайно некомпетентна людина, яка фактично зловживає своїми обов'язками генерального прокурора заради політичного піару, у мене є великі сумніви, чи справді будуть дотримані законні процедури під час розгляду цього процесу. Но сам Юрій Луценко обіцяв, що до Дня Незалежності приговор Януковичу буде винесений. Послухайте, хоч тушка, хоч чучело? У нас колись до чергових річних жовтневої революції, то чергові рекорди ставили, то розстрілювали тисячі людей. Я думаю, що будь-які вироки мають робитися не до річниць. Колись Жуков, щоб звільнити Київ, сотні тисяч людей в Дніпрі втопив, наших
військових для того, щоб до річниці революції звільнити Київ у 43-му році. Та хоч Янукович має бути засуджений не до річниці незалежності чи до річниці призначення Луценка генпрокурором, а він має бути засуджений за вчинені злочини. І коли це буде, значить це вже одному Богу відомо і суддям. Але я дуже хотів би, щоб разом з Януковичем відповідали ті, хто причетний до цих злочинів, щоб ні президент Порошенко їх не покривав, ні його генеральний прокурор Луценко, який прикидається дурником, носить подання на Лозового, знайшовши найбільшого корупціонера в Україні, коли замість того, щоб виконати ті обіцянки, які давали, посадити своїх трьох друзів і трьох друзів президента, які дерибанять країну по-чорному.